75 військових, зокрема і 20 генералів Збройних сил України, покарали за вибухи, що сталися на складах боєприпасів за останні 3 роки. Про це заявив міністр оборони Степан Полторак і зазначив, що після звільнень і розслідувань вакантні посади обіймати ніхто не поспішає. Адже забезпечити надійну охорону арсеналу можливо лише за умови достатнього фінансування. Наразі ж не вистачає ані грошей, ані кадрів.